оценили? Вы почувствовали, что понял президент, вас услышал, в чем-то услышал? Как он себя вел, как реагировал на ваш взгляд? Вот ваше личное мнение. Ну, мені важко сказати, чи він почув. Я думаю, він почув, тому що в нього якраз і була емоційна реакція на ті речі, які він почув. Чи він їх буде сприймати, чи сприйматиме, чи зробить якісь з цього висновки і дії, вважаю, що частково так. Не може це просто так пройти повз нього. Тобто він зробить певні висновки, тому що він отримав от такий досвід. Досвід не може бути поганим чи гарним. Він просто залишається з людиною, він в нього є, і якщо людина розумна, вона його використовує. Я сподіваюся, перш за все, що в нас президент, він є розумною людиною і буде, виходячи з набутого досвіду, робити правильні вчинки.